8 в Україні. Говоримо про найголовніші події. Станом на тепер я Катерина Сривкова. Доброго ранку. В українському війську втрати. На Донбасі загинув армієць. Ще одного поранено. Його стан задовільний. Загалом минулої доби було 13 порушень режиму тиші. Біля Гранітного, Новозванівки та Кримського ворог відкривав вогонь із артилерії 122-го калібру. Неподалік Троїцького та Новозванівки цілив із протитанкового ракетного комплексу, гранатометів і великокаліберних кулеметів. А поблизу Павлополя противник скинув із безпілотників вибухові постріли ВОГ-17. Один обстріл із важкої артилерії був уже й сьогодні. Знову під вогонь потрапило гранітне. Збройні сили України напередодні вперше застосували «Байрактар». Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Українські армійці через ОБСЄ вимагали припинити обстріл гранітного, проте ворог не відреагував. Тоді й застосували розвідувально-ударний безпілотний комплекс. Він керованою бомбою знищив одну гармату з розрахунком противника. Водночас лінії зіткнення не перетинав. «Байрактар» – це турецький ударний оперативно-тактичний безпілотний літальний апарат із великою тривалістю польоту. Моторошне ДТП сталося напередодні увечері у Харкові. Автомобіль «Інфініті» мчав проспектом Гагаріна на швидкості понад 100 км на годину. На одному з перехрестів він не зупинився на червоне світло і буквально протаранив автомобілі, які виїжджали на зелене. Момент зіткнення зафільмували камери спостереження. Після трощі машини пролетіли ще декілька метрів, знесли світлофор, рекламний щит та знак пішохідного переходу. Водій «Шевроле» загинув, а водій і 4 пасажири «Інфініті», яка летіла на червоне, у лікарні. Як повідомили в поліції, серед них є й неповнолітня дитина. В Обухівському районі на Київщині вибух газу розніс харчоблок дитсадка. Рвонуло після запуску місцевої котельні. Під час інциденту малечі в садочку не було, але були 10 працівників. Ніхто не постраждав, причини вибуху нині встановлюють. Потужна канонада на адміністративному кордоні з окупованим Кримом. Українські підрозділи нашої морської піхоти провели масштабні навчання, відпрацьовували дії у разі вторгнення противника з моря. Головним учасником стрільб стала українська самохідна артилерія. Як відстрілялися, далі в матеріалі. Військова колона з танків і бронетранспортерів іде зачищати плацдарм. Мають знешкодити умовного ворога. За легендою, на території Херсонської області вдався морський десант противника. І от на полігон заїжджають самохідні артилерійські установки із квітковою назвою «Гвоздика». Військові їх іще лагідно називають «саушками». Калібр снаряда 122 міліметри. Іван – навідник артилерійської установки. Каже, техніка стрільби з гвоздики – це надскладна математика. Ми стріляємо навісним пострілом, а не прямим наведенням. Ми не бачимо ціль, нас коректують наші розвідники. Тому використовується саме цей приціл для визначення кута, для визначення дальності і місця розташування цілі. Вадим мріяв про небо, а зрештою став водієм-механіком. І не звичайної машини, а важкої артилерії. Ну, залізо, воно як, ну, типа, ну, живе создання, ну, до нього на підход іметь. Вони відчувають до кожного сантиметра, ну, железа. І, ну, пілот. Ну, так же само на цій машині. Коригували вогонь САУ із допомогою безпілотників. І точність влучання, кажуть, у командуванні ЗСУ була бездоганною. Безпілотна авіація своєчасно виявила критичні та важливі цілі та передавала їх задля координації вогневого ураження. В ході виконання вогневих завдань самохідна артилерія готова до адекватних дій та перебуває у постійній бойовій готовності. Геннадій Вівденко, телеканал «Інтер» із Херсонської області. На Івано-Франківщині затримали наркоугруповання, яке збувало психотропи по всій Україні. Організував бізнес 47-річний житель селища Верховина. Разом із сином та ще трьома спільниками вони торгували наркотиками. Під час обшуків у помешканнях підозрюваних вилучили амфетамін, канабіс та гашиш на понад 2 мільйони гривень. Чоловікам загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна.
тонни хімікатів, ртуть, медичні відходи та ще безліч отруйних речовин – усе це просто лежить просто неба за кілька десятків кілометрів від Запоріжжя. Звалище розрослося на кілька гектарів біля річки і дачних ділянок. Місцеві кажуть, небезпечні відходи сюди звозять не один рік, подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Тут животних люди випасали. Вони їх перестали випасати здесь по одній причині, що животні почали вмирати. Кілька гектарів землі суцільного смітника – це околиці селища Комишуваха, що за 30 кілометрів від Запоріжжя. Громадський активіст Юрій Потоцький побаченим приголомшений. Каже, звалище – справжня хімічна бомба. Тобто це опасні лампи, які не можна так от просто давити і заривати в землю, тому що все це з істочними, кажуть, з води, які там дощ, сніг. Все это идет в почву, и здесь вот река Конка протекает, вот она прямо здесь внизу. Все это попадает потом в Днепр. Скільки отрути тут зібралося, ніхто не знає. А ще тут медичні відходи із запорізьких лікарень, військові ящики з невідомою рідиною, датованою 81-м роком, та сотні контейнерів з маркуванням особливо небезпечно. Це відходи, які на бочках, там просто написано, що заборонено навіть до них підходити, дихати, не то, що якби, ну, тут їх розташовувати. А ще страшенний смог. Морить довкола. Бо бувало раніше, вітер подує, запахи такі, що... Громадські активісти з'ясували, що 2007-го цю ділянку землі віддали в оренду підприємству з утилізації отруйних відходів. Та декілька років тому фірма збанкрутіла. За її юридичною адресою в центрі Запоріжжя вже давно нікого немає, кажуть орендодавці. Ну, екологією займалися, лампочки, що вони там ще робили, списували, як підприємство організовували. А чим ще займалися, ми не знаємо. А от в обласному департаменті захисту довкілля і про підприємство, і про отруйне звалище знають. Відповідно до діючого законодавства, власник відходів, це ТОВ НВП «Запоріжпромекологія», повинна була переробити або передати зазначені відходи для утилізації іншим підприємствам. Утім, цього не зробили. За рішенням суду майно з банкрутілого підприємства розпродали. Навіть ангари і паркан розібрали. А ось хімвідходи так і залишились просто неба. Як не дивно, але чимало місцевих про небезпечне сусідство дізнались лише тепер. Але у нас же на садівничому товаристві так деякі мають члени садівничого товариства мають скважини. До 20 метрів. Вона ж, це ж все попадає у воду. А потім ми його качаємо, ми його п'ємо. В обладміністрації запевняють, звалище ліквідують. Та тільки коли – не знають. А ось щодо фірми відкрили кримінальне провадження. Власників розшукують. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Латвії через спалах коронавірусу збираються оголосити мобілізацію медиків. Міноохорони здоров'я зробить відповідний запит у п'ятницю. План мобілізації також передбачає збільшення кількості ліжок для пацієнтів до 3000, якщо показники захворюваності не знизяться. Вже понад тиждень в Україні мало не щодня інфікуються більш як 2000 людей. Американське управління з контролю за якістю харчів та ліків схвалило застосування вакцини Pfizer для дітей від 5 років. Експерти посилаються на успішні випробування препарату, які відбулися минулого місяця. Вакцина показала понад 90% ефективності. Вже за кілька тижнів препарат має остаточно схвалити Центр контролю та профілактики захворювань. У Мексиці вирує ураган Грік. Найбільше потерпає Тихоокеанське узбережжя країни. Там буревій спричинив повені. За словами рятувальників, є загроза сувів ґрунту. Сильний вітер і зливи повалили дерева, пошкодили деякі будівлі, затопили автошляхи. Про загиблих чи травмованих не повідомляють. За прогнозами тамтешніх синоптиків, вже найближчими днями ураган почне слабшати. Поки що ураган не завдав великих збитків. Усіх людей попередили завчасно. Саме тому і влада на місцях, і жителі встигли підготуватися. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9-й. Покажемо вам більше.